Терористи продовжують спроби контратакувати сили антитерористичної операції. Георгію Олексійовичу 94. Одну війну він уже пережив. Зараз ні на мить не відходить від телевізора, читає газети, аби бути в курсі, що коїться там, на сході. Він колишній бандерівець, тому з власного досвіду знає, як це потрапити на допит або в полон. Час ночі на допит приводив у камеру, світло горить цілу ніч у комнаті, спати на полу. То, що цементний пол, то, що мали з собою, так нічого нема. Не давали ні матрас, нічого не давали. На сході України у Георгія Олексійовича ні близьких, ні знайомих. Та він запевняє, чужих людей не буває. Живе дідусь бідно, кімната має 12 квадратних метрів. У ній старенький телевізор, який щодня дає знати, як там наші бійці. Та незважаючи на скромний побут, пан Георгій вирішив віддати половину своєї пенсії захисникам. Ну, дивився телевізор, як гинуть хлопці, то їм треба помочь. Та я вирішив, значить, в своїй пенсії відділити їм трохи помочі. Це капля в море, що я можу дати. Георгій Олексійович розповідає, йому вже нічого не страшно. А ось за молодь хвилюється. Каже, головне, щоб у неї було світле майбутнє. За дорученням і на виконання доручення начальника штабу батальйону спецпризначення АЗОВ хочу висловити вам подяку за надання матеріально-технічної допомоги нашим добровольцям, які зараз несуть службу в зоні АТО. Аби допомогти бійцям, дідусь звернувся у центр підтримки добровольчих батальйонів. Волонтери розповідають, хлопці отримують від держави тільки зброю, а всім іншим їх забезпечують звичайні громадяни. Нині бійці потребують не лише амуніції, але й засобів гігієни та харчів. Однак є те, що не має матеріальної цінності, та роль її значно більша. Це вдячність людей. І ось, до прикладу, останній з малюнків, мати прийшла з сином, звати хлопця Андрій, 6 років. От мати від сім'ї принесла засоби гігієни, рушники, там спідню білизну. А от Андрійко намалював такий малюнок і просив передати особисто бійцям в руки. Про те, чим ви можете допомогти добровольцям, дізнавайтеся за телефоном 095 534 4303, а також щоденно з 10 до 19 за адресою вулиця Ломоносова, 2, Народний дім. Аліна Олевич, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.